Друзі, ми багато часу приділяємо видам спорту, популярність яких не викликає сумніву. Але сьогодні ми вирішили вас познайомити з такою грою, як софтбол. Хтось скаже, що це схоже на бейсбол. Хтось взагалі скаже, що це за вид спорту. А якщо ми скажемо вам, що і бейсбол, і софтбол – це олімпійські види спорту, дуже популярні у багатьох країнах світу. А якщо ми скажемо вам, що у Миколаєві вже є майстер спорту з софтболу, володарка Кубку країни та кандидатка у збірну – Миколаїв має своє відділення підготовки у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі «Атлант», має ексклюзивний майданчик для цієї гри і може стати базою для підготовки збірної країни. Здивуєтесь? Ми теж здивувались, але то було приємне здивування. І про все це ми дізнались під час першого в Миколаєві практичного тренінгу з софтболу за участю віце-президента Федерації бейсболу-софтболу України та представників цього виду спорту в південному регіоні нашої держави. І тепер це все до вашої уваги. Але спочатку, що ж таке софтбол? Це різновид бейсболу, який грають м'ячем більшим та значно м'якшим за бейсбольний. У софтболі свої правила подавання м'яча, а сама гра триває 7 інінгів замість 9, як у бейсболі. Ну і ігровий майданчик менший, ніж в бейсболі. Софтбол з'явився в США у 1887 році. Міжнародна федерація була заснована у далекому 1965. З цього ж року проходять жіночі чемпіонати світу. Проте, якщо ви почуєте, що у софтбол грають лише жінки, це неправда. Чоловіки також проводять свої змагання. Ось, наприклад, у 2019 році чемпіонат світу з чоловічого софтболу проходив у Чехії в місті Прага. Що стосується Олімпійських ігор, нагадуємо, софтбол – це олімпійський вид спорту. То вперше турнір відбувався на іграх у 1996-му в Атланті, востаннє – в 2008-му в Пекіні. Перший турнір виграли американки, останній у Пекіні золотим став для японок. І ось у 2020 році повернення софтболу на головні літні спортивні змагання чотирьохріччя. І в Токіо Європу буде представляти команда Італії. Ну а ми йдемо до українських реалій, українських першостей. Дорослі жіночі команди грають у двох дивізіонах. Дивізіон А – боротьба за медалі. У 2019 році чемпіонками країни стали дівчата з міста Рівне, команда «Західний вогонь», а кубок взяли представниці Кіровоградської області. У складі цієї команди грає вихованка Миколаївського відділення софтболу Тетяна Сивак. Їй 17 років, вона 4 з них займається цим видом спорту. Але зважаючи на те, що у Миколаєві нема поки дорослої команди, Тетяні доводиться здобувати нагороди у інших містах. Немає команди і в інших регіонах півдня країни, але це поки що, тому що ентузіастів багато. У Миколаєві, як бачите, є відділення у спортивній школі, яке очолює Роман Сінкевич. В Одесі президент підрозділу федерації Георгій Гусак, тренери одеських бейсбольних команд Георгій Іванов, Олексій Білоус, Владислав Бровинський, також з Одеси Валерій Врадій. З Чорноморська Сергій Корольов, а ще президент Федерації бейсболу та софтболу Республіки Молдова Владислав Бєльцик. І ось разом з тренерами Атланта Анною Тимченко та Любов'ю Агаповою усі вони зібралися у Миколаєві, аби прийняти участь у практичному семінарі, який провів віце-президент Української федерації, головний тренер національної збірної країни з софтболу Василь Кісіль. Одним з питань цього семінару було створення команди об'єднаної команди півдня України, поки що для участі у категорії U13 чемпіонату, але з перспективами і на U15, U18 та команди для головної софтбольної ліги України. Основная задача этого сбора была собрать максимум девчонок со всего южного региона и посмотреть, можем ли мы создать команду софтбольную, то есть девчачью, для участия в чемпионате Украины. И я очень доволен, потому что действительно съехалось большое количество девочек, много талантливых, и я уже на 100% уверен, что эта команда будет, и мы начнем в этом году новую историю там украинского софтбола, и маленькие девочки наши начнут участвовать наконец во всеукраинских соревнованиях. Звісно, і одесити, і представники Чорноморська привезли до Миколаєва своїх вихованок. Разом з нашими дівчатами вони провели насичений тренувальний день. Функціонери та тренери спочатку обговорювали створення об'єднаної команди, а потім у спортивній залі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади майже 3 години тренувались під керівництвом головного тренера дорослої збірної. Василь Кісіль – людина, яка тренує софтбольні команди з 1999 року. Він до збірної був тренером легендарної жіночої команди з Луганська «Ніка». 13-разові переможниці чемпіонату, 7-разові володарки кубку. Тепер Василь Григорович допомагає і півдню країни розпочинати свій шлях до чемпіонства. Відпрацювання подачі тонкощів гри, правильних рухів, командної роботи – це те, що потрібно маленьким спортсменкам, хоча разом з ними тренувались і більш досвідчені. Та ж сама Тетяна Сивак. Потім ближче до вечора делегація повернулась до кадію США «Атлант». Тут вже дівчата змогли відпочити та поспілкуватись, а от у дорослих робота продовжилась. Теорія для тренерів, адже багато хто з бейсболу і тонкощі софтбольних правил. Все
все ж таки треба відшліфовувати. Але приємний і знаковий момент для Миколаївщини. Олег Машкін разом з Іваном Куліним, директором «Атланта» та одним з тих, хто також створював бейсбольно-софтбольне відділення, вручили Тетяні Сивак посвідчення майстра спорту. Вона перша у нашому місті, хто відтепер має звання софтбольного майстра спорту. Ще одне, чим «Атлант» разом з Миколаївським управлінням спорту може пишатись, це майданчик. Так, його ще треба трохи допрацювати, але він вже є. Тут проводять тренування та невеличкі турніри. І цей майданчик навіть називають ексклюзивним для України. І ось чому. Я, конечно, могу ошибаться, но в Украине нет площадок, даже на которые могут освещаться, в которых можно играть вечером. Вот мы на ней с вами сейчас находимся. Я очень надеюсь, что на этой площадке мы с вами встретимся в первом полугодии на одном из турниров, который проводится под эгидой Федерации бейсбола и софтбола Украины. Поэтому такую задачу я себе поставил, постараемся один из турниров, чтобы был здесь. Підтвердив деякі попередні домовленості щодо проведення змагань у Миколаєві і Роман Сінкевич. Як нам пообіцяла федерація, вже буде проходити перший тур чемпіонату України U13 здесь, вот на этом майданчике. Якраз вот эта новая команда наша девочек, она будет здесь дебютировать, съедутся все команды с Украины, и мы проведем первый тур чемпионата Украины среди команд U13. А ще бейсбольний турнір у квітні планують зробити і запрошують усіх глядачів. Багато інших турнірів за підтримки федерації, яку вже можна відчути. І непогана база для тренування збірних країни, майданчик та усі умови для прийому команди у Миколаєві є. Тож і цю тему підіймали. Не будемо поки говорити остаточно, але ми впевнені, збірна у Миколаєві колись тренуватись буде. А ось коли наша доросла головна команда софтболу потрапить на Олімпіаду, питання важке, але треба все робити поступово. Фантазировать мы все гораздо. Давайте 20 лет поставим. Чем больше вот тех мест, на которых мы сейчас находимся, я говорю о специализированных площадках, тем этот путь будет короче. Наверное, все от этого энтузиазма у наших тренеров, у моих коллег хватает, поэтому осталось его с помощью этих полей превратить в доступность, в красоту, и таланта тоже у украинских девушек тоже достаточно, поэтому это все достаточно посильно. А наскільки посильно? Ну, от, час покаже. І якщо трохи відійти від перемог, медалей та найвищої спортивної мети, софтбол – це крутезний спорт для того, щоб їм займались масово. Як діти, так і дорослі. Просто, наприклад, на вихідних, у школах, сім'ями. У нас багато кажуть про розвиток масового спорту. Ось вам софтбол. Треба просто підтримувати і професійних спортсменів, і любителів. Як це роблять у КДЮ США «Атлант». Ми були на семінарі, і китайський колега сказав, нам не важливо, сколько хочет спортсменов заниматься этим видом спорта. Если даже один захочет заниматься каким-то лунным армрестлингом, мы сделаем для него все условия. То есть, ну, мы как бы к этому стремимся тоже. Что если есть желание, то нам надо, чтобы дети, подростки, взрослые занимались спортом. South Girls – так буде називатись об'єднана дівчача команда, яка почне готуватись до чемпіонату України. Він стартує у квітні і саме етапом у Миколаєві. Ми всіх запрошуємо до КДЮ США «Атлант» на софтбол і обов'язково ще вам про це нагадаємо.